Аби стати лотом на торгах, повнолітнім рівнянам достатньо надіслати фото та повідомити власні контакти організаторам. На третій день з початку аукціону зголосилося близько 200 сміливців. За словами організаторів, це значно більше, ніж у попередні роки. Серед відомих рівнян – музикант Сашко Невже та фотограф Едуард Хитрий. Початкова ціна будь-якого лоту – усього 20 гривень. Проте наразі за усіх учасників вже запропонували більше 10 тисяч гривень. І сума постійно зростає. Перший етап – це був збір віртуальних коштів. Він триватиме з 21 особи до 11 грудня. Після завершення торгів в інтернеті в нас буде відбуватися збір коштів в реальному часі та просторі. І по закінченню плануємо провести святкову вечірку для учасників наших торгів. Минулоріч організатори живих торгів влаштували новорічне свято для маленьких пацієнтів в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Окрім шоколадних цукерок під ялинку, діти отримали в подарунок медикаменти. Цього року Святий Миколай знову завітає до них у гості. Ми плануємо придбати ліки в онкогематологію, оскільки це дуже дороговартісні ліки. Минулого року ми на них витратили більше 8 тисяч гривень. Ця дівчина в інтернеті продає себе вперше. Майбутній філолог Яна бере участь у показах мод. За добу вартість побачення з неї виросла до 110 гривень. Дівчина сподівається, що в підсумку за неї запропонують чималу суму, адже знає, що ці гроші підуть на корисну справу. Я хотіла зробити приємне дітям, адже вони все-таки потребують якогось тепла і підтримки. І я дізналася про цю акцію тільки вчора, і от так і відразу вирішила зв'язатися із організаторами, і от закинули ми фотографію. Організатори живих торгів просять всіх учасників підійти до справи відповідально. Одних прийти на побачення, інших заплатити обіцяну суму. Вікторія Бондар, Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».